Вітаю усіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу ЮА «Тернопіль новини» у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. У Тернополі сьогодні завершився опалювальний сезон. Щоб провести дебати на стадіоні Олімпійський, треба змінити постанову Центрвиборчкому. 140 заяв про тимчасову зміну місця голосування на виборах президента сьогодні опрацювали в Тернопільській міськраді. У Тернополі провели руханку для людей похилого віку. Сьогодні в Тернополі завершився опалювальний сезон. Теплопостачання припинили у житлових будинках з централізованим опаленням, лікувальних закладах, школах та садках. Рішення про відключення тепла виконком Тернопільської міськради прийняв 5 квітня. Середня добова температура в останні три доби була більше 8 градусів тепла. І по правилах, прописаних правилах, ми сьогодні закінчили опалювальний сезон. Тернополянка Тетяна Долгошеєва мешкає на вулиці Юліуша Словацького. Відключення опалення вона коментує так. Мені не холодно, там тепло, у мене квартира якраз на сонці, в мене не холодно. А то, що зимою було холодновато трошки, не дуже вони гріли, а зараз мені байдуже. Заступник директора Тернопільської школи номер 4 Любов Ярмакова відчиняє одне з класних приміщень. На термометрі плюс 21. З сьогоднішнього дня нас опалення відключене. В класах температура 22 градуси 24, 19 градусів, сонячна сторона в нас, тому комфортно для дітей. Класи теплі. Якщо після відключення буде похолодання, буде включено школи, садики і лікарні, буде включено додаткове опалення для того, щоб було комфортно дітям закінчити навчальний рік. У Тернопільській міській лікарні швидкої допомоги опалення не відключатимуть до 15 квітня, повідомив головний лікар Ярослав Чайківський. Станом на сьогоднішній день у нас в лікарні опалюється, температура в приміщеннях десь в межах 21 градуса. Ми погодили із керівництвом Теплокомуненерго про те, щоб опалення скрутити до мінімуму подачу тепла і продовжити його до завершування опалювального сезону, тобто до 15 квітня. Олена Петренко – пацієнтка цієї лікарні. Лежить у хірургічному відділенні. На термометрі у її палаті 21 градус тепла. Цілком оптимальна температура для перебування. І вночі, і вдень. Цілком нормальна температура. В принципі, можна відключати. Метеоролог обласного гідрометеоцентру Оксана Озимків розповідає, середньодобова температура на Тернопільщині перевищує 8 градусів тепла. Похолодання, за її словами, у найближчі три дні не буде. За даними нашої авіаційної метеорологічної станції «Тернопіль», перехід середньодобової температури повітря 5 квітня становив 8,6 градусів. На інших наших метеостанціях, зокрема Кременецької, середньодобова температура повітря 5 числа була 9,5 градуса тепла. За даними Бережанської метеорологічної станції 9,1 градуса і гідрологічної станції Чортків 8,6. Любов Гадомська, Соломія Струс, Оксана Галіяш. Новини. Начальник Тернопільського міського відділу охорони здоров'я Ростислав Левчук повідомив, що в дитячій лікарні і пологових будинках опалення відключать, якщо температура у приміщеннях буде нижчою 18 градусів, не нижчою 18 градусів. Цьогоріч опалювальний сезон у Тернополі тривав з 5 листопада 2018 року до 8 квітня 2019. В області наразі припинили подавати тепло лише закладам культури. Рішення про відключення тепла у житлових будинках, лікувальних закладах, школах та дошкільних закладах на Тернопільщині прийматимуть органи місцевого самоврядування, повідомив начальник управління житлово-комунального господарства облдержадміністрації Дмитро Пастернак.
Щоб провести дебати на стадіоні «Олімпійський», треба змінити постанову Центрвиборчкому, яка передбачає дебати тільки в студії Суспільного і державним коштом. Все інше, кажуть, у Центральній виборчій комісії буде передвиборчою агітацією. Зазначу, голова правління Суспільного мовника Зура Паласанія заявив, що дебати на стадіоні можуть коштувати приблизно 6 мільйонів гривень. Тему продовжить наша київська колега Марина Дубина. 19 квітня на НСК «Олімпійський» відбудуться мої дебати з Порошенко, де я зможу йому поставити будь-яке питання. А я думаю, що у народу України за 5 років дуже багато питань до Порошенко, які ви не можете йому поставити, але я можу. Таке відеозвернення Володимир Зеленський опублікував сьогодні у Фейсбуці. Під дописом кандидат у президенти запропонував користувачам соцмережі писати, яке запитання вони хочуть поставити Порошенку. Напередодні Петро Порошенко запросив Володимира Зеленського на дебати до НСК «Олімпійський», вибравши свою дату. 14 квітня, наступну неділю, я на республіканському стадіоні, саме там, де запропонував пан Зеленський, чекаю його для проведення дебату. Представники штабу Володимира Зеленського сьогодні приїхали до будівлі Суспільного. Саме в студії чи кімнаті Суспільного мовника, згідно з постановою Центральної виборчої комісії, мають відбутися дебати. Речник штабу Зеленського каже, посилаються на закон України про вибори. Там місце теледебатів не зазначено. Теледебати за рахунок коштів державного бюджету України транслюються на першому національному каналі Національної телекомпанії України та першому каналі Національної радіокомпанії України, а також можуть безкоштовно транслюватися іншими каналами мовлення. Закон чітко визначає дату таких теледебатів. Це саме остання п'ятниця перед Днем тиші. Тому інша дата нами, в принципі, не розглядається. І ще раз повторюємося, ми вважаємо, що ця дата повністю відповідає духу закону, духу справедливості. За словами Баканова, штаб Зеленського готовий оплатити дебати. У постанові ЦВК і в законі сказано, дебати оплачуються державним коштом. Як пояснила новинам на першому голова ЦВК Тетяна Сліпачук, якщо кандидати хочуть провести дискусію не в приміщенні Суспільного або ж не за державні гроші, то мають на це право. Але це вже не дебати, а політична агітація. Голова правління Суспільного мовлення Зура Баласанія говорить, дебати мають відбутися в студії Суспільного і за правилами Суспільного, якщо ЦВК не змінить своєї постанови. Сказав також, у скільки можуть обійтися дебати на стадіоні. Основні речі – це оренда самого стадіону. Там потрібно буде на 2 дні, щонайменше, це, щоб все це влаштувати і збудувати там сцену. Далі залежить від самих сцен, як це буде посередині стадіону або десь збоку. І залежить від того, які екрани там будуть. Здебільшого це. ПТС має бути, камери мають бути, все це обладнання, освітлення, озвучення разом десь потягнуло на приблизно 6 мільйонів, 5-9, якщо точніше. Олег Медведєв, речник виборчого штабу Петра Порошенка, каже, він готовий до будь-яких варіантів і дат і в студії Суспільного, і на стадіоні. Марина Дубина, Олена Блізнякова, Валентин Грінберг та Вадим Тимофєєв. Новини. 140 заяв про тимчасову зміну місця голосування на виборах президента в другому турі сьогодні опрацювали в Тернопільській міськраді. Черг не було, працювали в звичному режимі, повідомила начальник відділу ведення Державного реєстру виборців міськради Ірина Бурда. За її словами, перереєстрацію місця голосування в Тернополі розпочали від сьогодні. Детальніше в сюжеті. Це відділ ведення Державного реєстру виборців у Тернопільській міській раді. Прийшов змінити місце голосування 51-річний Валерій Калінніков із Дніпра. Чоловік працює в Тернополі. Мені краще проголосувати тут, щоб не їхати в Дніпро назад. Я вже вдруге змінюю місце голосування, тобто на першому турі голосував тут. І хочу і зараз проголосувати. 25-річна Анастасія Робкалюк працює лікарем інтерном у Шумську, прописана в Тернополі. Прийшла, щоб тимчасово змінити місце голосування. Не буду мати можливості приїхати в Тернопіль 21 квітня. Ні, не вдалося, тому що сказали, що треба моя заява, що я дійсно буду 21 квітня в Шумську. Начальник відділу ведення Державного реєстру виборців Ірина Бурда розповіла, які документи потрібно мати, щоб тимчасово змінити місце голосування або внести себе до списку виборців на виборах президента 21 квітня. Постановою Центральної виборчої комісії передбачена тимчасова зміна місця голосування без зміни виборчої адреси.
починаючи з сьогоднішнього дня, можна змінити тимчасове місце голосування без зміни виборчої адреси до 15 квітня включно. Для цього необхідно звернутися в відділ ведення Державного реєстру виборців Тернопільської міської ради Листопадова 5, кабінети 42-44, написати заяву і надати копії таких документів, як паспорт і довідка, яка підтверджує зміну місця голосування. Тобто, якщо ви навчаєтеся, ще працюєте в Тернополі, це довідка з місця роботи, місця навчання або довідка з місця проживання. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів, Юрій Багрій. Новини. Вчора під час брифінгу голова Центральної виборчої комісії Тетяна Сліпачук повідомила, що змінити місце голосування у другому турі на виборах президента 21 квітня можна з 7 квітня. У Тернопільській міській раді опрацьовувати заяви розпочали від сьогодні, бо вчора не працювала система, повідомила Ірина Бурда. Міська рада – єдине місце в Тернополі, де можна внести себе до списку виборців і тимчасово змінити місце голосування. Майже 1700 осіб звернулися сюди під час першого туру виборів президента 31 березня. Тоді змінити місце голосування можна було протягом 3 місяців, повідомила Ірина Бурда. Водій, який сьогодні збив 72-річного двірника на пішохідному переході в Чорткові, був тверезий. Про це нам повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, чоловік не помітив пішохода через яскраве сонячне світло. В автівці з ним була також жінка і дитина. Справу внесли в єдиний реєстр досудових розслідувань за статтею 286 частиною 2 Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілому тілесні ушкодження. Міру покарання визначить суд, каже Сергій Крета. 72-річний травмований зараз в комі в реанімаційному відділенні Чортківської районної лікарні. Про це нам повідомив лікар-невропатолог Сергій Боденькевич. Аварія трапилася сьогодні близько 8 години ранку на переході на вулиці Копичинецькій. За словами лікаря швидкої допомоги Богдана Матюка, на момент приїзду швидкої чоловік був без свідомості. Медики зафіксували в нього забій головного мозку, легенів, численні переломи кінцівок і доправили до Чортківської центральної районної лікарні. 24 види зброї здали до Нацполіції області жителі Тернопільщини з початку квітня. Це 18 мисливських гладкосвольних ручниць, 2 ножі, 4 газових пістолети, а також 25 боєприпасів. Їх до правоохоронних органів принесли під час місячника добровільної здачі зброї, повідомив начальник сектору контролю за обігом зброї Тернопільського відділу поліції Федір Біньковський. В цей період мешканці міста області можуть здати незареєстровану зброю та зареєструвати її у власне користування. Особи звільняються від кримінальної чи адміністративної відповідальності згідно чинного законодавства, які добровільно здають зброю. Місячник добровільної здачі зброї розпочався 1 квітня і триватиме до 30-го, повідомив Федір Біньковський. У Тернополі на спортивному майданчику, що на вулиці Купчинського, 1, провели рухунку для людей похилого віку. У ній взяли участь 7 осіб. Організували захід представники Тернопільського міського центру фізичного здоров'я населення та соціальної ініціативи «Єднання поколінь». Більше про це у сюжеті Світлани Лазорик. О 15:20 учасники вишикувались на спортивному майданчику. Розминку проводить головний фахівець Тернопільського міського центру фізичного здоров'я населення Ніна Крепка. Вправи, в принципі, такі загальноврозвиваючі, вони будуть і поєднуватися із дихальними вправами, вони будуть корисними, тому що на свіжому повітрі це вже є оздоровчий ефект. Так, для розминки м'язів, суглобів, для покращення самопочуття, для підвищення та покращення настрою. Учасники роблять вправи на гнучкість і дихання. Загалом 20 вправ. 80-річний Володимир Іськів – учасник соціальної ініціативи «Єднання поколінь» з 2017 року. Чоловік каже, що це його друга руханка. Я професійний спортсмен, так що мені не є важко робити. Просто людям важко робити, тому що дехто вже понабирали вагу, йому важко там згинатися, присідати. У мене вже є своя компанія, нас зібрали вже 4 чоловіки, які ми там зустрічаємося, не тільки тут, ну і в місті. Святкуємо дні народження, якщо попадає на той час. 67-річна Майя Черник є учасником соціальних ініціатив
з жовтня 2017 року. Жінка каже, що тут вона знайшла нових друзів і цікаве дозвілля. Ми вже об'їздили дуже багато по області, в музеях були, в парку, в Кременці. От ми зараз збираємося їхати, коли буде цвісти магнолія, бо ми як їздили, був дуже дощ, була погана погода. Ми вже були, руханкою ми займалися в другій школі, фізкультурою займаюся і роблю зарядку кожного ранку. Почала вже рік і обливаюся холодною водою. Розминка тривала 15 хвилин. Далі люди похилого віку зіграли в дартс. Світлана Лазорик, Андрій Бодак, новини. Соціальна ініціатива «Єднання поколінь» створена в Тернополі 2 жовтня 2017 року для людей похилого віку для спілкування і проведення спільного дозвілля. Нині її учасниками є 170 осіб віком від 55 років, повідомила координатор соціальної ініціативи «Єднання поколінь» Ольга Гордієнко. За її словами, з жовтня 2017 року це четверта руханка і перша, яку провели просто неба. Оля Гордієнко повідомила, що тематичні зустрічі проводять 6 разів на тиждень. Це вся інформація на сьогодні. Слідкуйте за оновленнями на нашій сторінці «UA Тернопіль» у соцмережі Facebook. А наступний випуск новин дивіться вже завтра о 7:30. Найсвіжішу ранковішу інформацію вам розповість моя колега Ірина Терлюк. Я прощаюся з вами і бажаю вам вдалого завершення вечора. Залишайтеся з «UA Тернопіль».